Нічого діти не роблять в фінських школах, в них немає домашніх завдань, вони приходять в заклади і відпочивають. Я скажу ні, це не так. Там всі працюють, і діти, і вчителі. Є така доброзичлива атмосфера, не напружена, але працюють усі. До речі, коли ми були у Upper Secondary School, це 10, 11, 12 клас, як на нашу систему, у нас були дуже гарні гіди. Це хлопці російсько- та україномовні, і ми могли спілкуватися вільно і задавати будь-які запитання їм. Вони розповідають, як вони працюють, як вони склали індивідуальні плани, це було дуже цікаво. Я їх запитую, скажу, хлопці, скажіть, будь ласка, я отут по Івяскуля, звідки Арі, гуляю, не бачу, де у вас тут нічні клуби, де у вас діти час проводять, підлітки, де вони? Я щось не бачу, де вони збираються. А він так каже, та нам ніколи, ми навчаємося. Отже, слухаємо. Арі Полка. I'll be using the same microphone or... yeah. Maybe my interpreter, so... Yeah, there's a lot of stories about Finnish education. I'm very pleased to be here in Kharkiv. My name is Ari Pokka, and I'm the principal of the Shield Upper Secondary School in the city of Jyväskylä. Його звати, мене звати Арі Пока. Я директор школи і також президент Асоціації директорів Фінляндії. Я перепрошую, прошу. Не чути? Не чути. Ага, вибачте, я ближче буду. Okay, and like the Julia says, I think that our youngsters have something else to do than only be in the school, but yes, Finland is the education country. Так як Юля сказала, що нашим дітям, я думаю, що є чим займатися після школи, але все ж таки Фінляндія – це країна освіти. And now I try to make, or put nutshell, some points of the Finnish education. And if you like to know more, just buy my book outside of the hall. І зараз я коротко розповім про основні ідеї фінської освіти. І якщо ви хочете знати більше, купуйте мою книжку і там прочитаєте деталі. But let's start, maybe the most important thing. In myself I felt so, but I think all the colleagues in Finland feel the same. І основна, найголовніша ідея, я так відчуваю, але думаю, що і мене підтримують колеги Фінляндії. And it's autonomy of the schools. Це автономія школи. So, principals is actually the one who collect his team or her team, teachers and other people who work inside school. Директор – це та людина, яка збирає команду, з якою він працює в школі. And the municipalities who own the school, they give the budget for the school, and the principal is the one whose decision to use this budget. І влада надає фінанси школі, а вже директор вирішує, як ці фінанси використовувати. So when we look the Finnish school as a larger scale, actually all the important decision making happens inside the school, doing by the principal, but also teachers. Якщо ми подивимося взагалі на всю систему фінської школи, ми побачимо, що основні питання вирішуються саме в школі, вчителями і директорами. And maybe one thing more, we like to discuss or say that the Finnish school use this kind of distributed or shared leadership, which means that principals is not the only one who make the decision, but we like to see that our teachers are also leaders. І ми можемо говорити про принцип розподілення лідерства. Це означає, що не самі директори приймають рішення одноособово, а обговорюють все з вчителями. Вчителі залучені до прийняття рішення.
And the second one, I think that the collaboration has been one of the key elements of the Finnish schools so far. I have worked there now almost 25 years. І другий принцип – це співпраця. Це те, що ми робимо, те, що я пропагую вже протягом 25 років. But now when we look at the new curriculum of the Finnish education, what we launched 2016, the collaboration is even more meaningful than earlier. І навіть зараз, у 2016 році, коли ми подивимося, як розвивається фінська освіта, це навіть більше уваги приділяється цій співпраці, ніж раніше. So we strongly believe that in the future school integration between the teachers, subjects and many other things is the way how we will see learning happens for our children. І ми віримо в те, що в майбутньому інтеграція між вчителями, предметами і співпраця з учнями – це так, як ми бачимо розвиток освіти у Фінляндії. So we have that kind of quite radical ideas. You can just think about it that the teacher of mathematics and teacher of the, let's say, physical education must do some cooperation between together and create something new for the students. Ну, якщо говорити детальніше, це, наприклад, вчитель математики і вчитель фізичної підготовки повинні якось співпрацювати і придумувати щось, інтегрувати свої предмети для того, щоб придумати щось нове для учнів. And somehow our education officers trust that we are doing right thing in the school, so we don't have any inspection or supervising in the Finnish education. І якось так трапилося, що наші представники керівництва освітою довіряють школам і директорам, і вони не дуже сильно втручаються в процес роботи школи. The one thing what I think maybe the third one is about the teachers and principals education, because we all have the same university background in Finland. Основою для того, щоб ми працювали плідно, це те, що ми всі маємо університетську освіту, тобто один рівень освіти. And I can truly say that the Finnish teacher training is very highly level, but now we can say also that the principals qualification is also in high level. We are both getting the qualification by university studies. Я хочу підкреслити, що рівень вчителів у фінських школах дуже високий, але також і рівень директорів не нижчий, дуже високий і на рівні університету. So, me myself, I think that I'm not anymore head teacher. I'm professional principal, which is actually quite a different profession than being a teacher. І я хочу сказати, що я не просто голова школи, але я директор, і це така спеціальна професія, яка трошки відрізняється від просто роботи вчителя. And fourth one, what we have put it there on the slide, what I can't actually read, I think I must start my Ukrainian lessons quite soon. Так, і я думаю, що це у нас все є на слайдах, я не можу це, власне, прочитати, я думаю, що мені треба трошки вивчити українську мову. Because it looks like that I will spend there quite a lot of time in the near future. Тому що мені здається, що я проведу тут багато часу найближче, в майбутньому. Okay, and it's about the curriculum, because you know that in Finland our National Board of Education give that kind of guidelines of the curriculum. Я хочу трошки сказати про навчальні плани, тому що ви знаєте, що наше Міністерство освіти дає нам такі, основні напрямки у розвитку навчальних планів. But after that, actually the work starts and every school make their own marks in the school curriculum. So it means that the school and the teachers are the owners of the curriculum. І після того, як нам дають такі загальні настанови, починається основна робота, коли школи і вчителі розробляють те, що їм потрібно, так як вони бачать ці навчальні програми. І саме вчителі в школі є основними розробниками, скажімо так, програми.
для себе. And when you visit in the Finland, I can truly say that actually every school is a little bit different because they have the pedagogical freedom to develop something of their own, and that's the one of the biggest strength of the Finnish education. Якщо ви подорожуєте по різним школам Фінляндії, то ви помітите, що кожна школа трошки відрізняється одна від одної, тому що в основу роботи школи закладено те, що кожна знаходить свій якийсь відтінок роботи, тобто свою особливість, яка потрібна саме для цієї школи, для цього району. Because first of all, it's great that somebody trusts you so much that they give you this opportunity. І дуже важливо, що підтримують цю роботу довіра, довіра до вчителів і з боку директорів, і з боку, скажімо, міністерства. Це те, що дає можливість так працювати. And then you have the teachers and workers in the school who are willing and able to develop something special and something of their own. І базуючись на цьому, тоді ми маємо вчителів, які самі хочуть розвиватися, самі хочуть щось зробити для школи. Okay, and the last one, the fifth one, before we starting these questions, so it's about the let's say how to create something own. І останнє, про що я хочу сказати перед тим, як ми почнемо таку відповіді на питання, це те, як ми створюємо щось власне. So my advice is that when you follow or benchmark the other school systems, think about it really carefully what you can take in your own. Я хочу запропонувати вам, що коли ви дивитесь на ті досягнення, які в якихось інших школах, думайте, так дуже прискіпливо продумуйте, що з цього ви можете взяти для себе. So it's much more better, I think, that way, be innovative and create something what suits your culture, your history, your future. З моєї точки зору краще бути такими творчими, інновативними.